цей складний для України час народ об'єднав себе спільними зусиллями допомогти українським військовим. Від нашої єдності залежить перемога, каже народний депутат Михайло Апостол. Сьогодні він на власному прикладі вирішив допомогти тернопільським правоохоронцям. І робить це не вперше. Я, приїхавши і перебувавши 5 днів там на сході, можу впевненістю сказати, піднімається народ на півдні, піднімається народ на сході. Вони вже знали, хто це і що хочуть з них зробити. Сьогодні Маріуполь повністю в бойовій готовності. Сьогодні інші міста повністю в бойовій готовності. Я можу з впевненістю сказати тільки одне. Ви повернетеся всі, як і попередні ротації, живі і здорові. Але найкраща і найбільша впевненість в мене є, що ви приїдете з перемогою. І тут ми будемо вас зустрічати із всією областю. Народний депутат Михайло Апостол і благодійний фонд «Апостол» подарував тернопільським правоохоронцям, які їдуть в зону АТО, автобус. Аби підтримати дух міліціонерів, Михайло Апостол роздав кожному правоохоронцю молитовник – духовний бронежилет воїна Великої визвольної війни. Перших 5 000 примірників молитовника вже передали в зону АТО. Я надзвичайно багато його роздав на сході. Майте його завжди біля себе. Це молитовник. І читайте, моліться, ви будете впевнені, ваша родина буде впевнена, що Господь Бог захистить кожного і принесе нам, всій Україні, перемогу. Слава Україні! Міліціонери молитовникам раді і вирушають на схід з твердим переконанням. З допомогою людей і Бога Україна переможе.